Окей. And Як справи після повернення і розкажи про ваше одужання. Кріс питає мене, як в мене справи після повернення з полону і як я проходжу одужання. Справа після полону я себе почуваю, як би сказати, іноді погано, іноді добре. Я не розумію своє становище вночі, тому що моя мама мені говорить, що коли я сплю, мене починає дригати вночі. У мене починається швидке серцебиття, я кричу вночі, я не знаю, що зі мною відбувається. Я не знаю чому. Я ходив до врача, він каже, ці синдроми скоро пройдуть, вам треба просто купити таблетки. І мені прописали таблетки там, я їх п'ю. Потім мені іноді моя дівчина каже, що ти дуже сильно кричиш, тебе тіпає вночі. Після того, як в мене були зупинки серця, можна так сказати, мені почало сильно боліти серце. Я також зараз п'ю таблетки від серця, і я чувствую, що нібито моє здоров'я або ухудшується, або улучшується. Я не розумію цього. Бо іноді я йду, я сідаю, і в мене починає покалювати серце. Я не розумію, воно дуже сильно колить. І мені хочеться пройтися або пробігтися зразу, я не знаю чому. А так буває, сидиш, і воно так різко вколить, і тобі аж погано стає. А іноді пару днів, ти чувствуєш себе нормально, не відчуваєш нічого. Чувствуєш себе на позитивчик і такий, нормально, very good. І ти думаєш, вау, класно. А потім опять так, туф, і ти такий, бам. Бувають флешбеки починаються, буває що ти зависаєш, ти з кимось говориш, наприклад, і ти зависаєш. У мене було вчора, сьогодні така ситуація. Вчора я з другом сидів, говорив, він щось до мене говорить, так ми спілкуємося з ним. І він мені каже, День, а ти де? Він мені так робить, а я, я в своїй реальності. І я починаю думати, опять почалося, оці флешбеки, опять війна. І в мене так картинками воно. Я розумію, що, зараз пару минут і я відвісну від цього. Зараз все пройде. І іноді я дивлюся на людей з іншої сторони, з другого ракурсу. І дивлячись на це все, я бачу цю ситуацію, я бачу, що тяжко. Хочеться йти до своєї мрії, але тяжко. Тому що і фінансово мені потрібна допомога, і матеріально, і фізично, щоб хтось просто був поруч, щоб хтось допоміг мені здійснити мою мрію. З самого дитинства я так стараюсь все сам. І з братом ми з самого дитинства все самі. І іноді я так задумуюся собі в думках, а вдруг в мене нічого не вийде, вдруг все останеться позаді і всі забудуться про мене, хто я і як мене звати. Бо іноді ти так задумуєшся, що іноді ти нікому не потрібен. Ти сам собі і все. Ти власник свого життя. Будуєш сам його собі. А іноді пробігає така мала іскра, що є надія, що ти комусь потрібен. І ти потрібен таки своїм близьким. І це я зрозумів. На самом ділі це я зрозумів, що я потрібен своїм рідним. Є люди, які за мене дуже сильно піклуються, які допомагають мені, які... Я дуже вдячний. Це люди, це одиниці людей. І зараз в мене є на Донбасі, я познайомився з другом.
Його позивний Рататуй. Класний чувак, це взагалі. Ну. І знаєте, незважаючи на мої проблеми, незважаючи ні на що, людина просто допомогла мені так, матеріально, духовно. І просто так, не за що. Друг просто, ну, каже, яка тобі потрібна сума. Він скидує мені просто цю суму. Я йому казав, що я йому поверну цю суму. А знаєте, що він мені сказав? Друже, не повертай, тому що ти достоїн більшого. І я дивлюся на його, кажу, ну, так не робиться, кажу, я ж, ніхто тобі, я тебе бачив пару днів, кажу. І він мені каже, я побачив в тобі людину. Я побачив в тобі ту людину, яка іде до цілі, не здається, і ти не зламний, ти сильний. Ти підтримуєш мене так само, ми в розговорі. Ми коли гуляли вночі в Дружківці, ночі, ми пішли в центр, в Дружківку, дивимося на це все. Дрони літають, ми ж розуміємо, що опасно, так же само. І ми дивимося на це все, і я так розумію. Ну так, круто, да, файно там, ну, це все. Проход ночний, але ми розуміємо, що опасно. Опасно і нам треба цей. І я іноді задумуюсь так собі. А чи дійсно я комусь потрібен? А чи дійсно я герой? А я кажу, що я не герой. Я не герой. Я просто пережив полон. Да, мене не треба жаліти. Да, мене хейтять там. Да, та що він, та що він, та що він. Кажу. А я кажу в ответ, кажу, ви там не були, ви його не проходили, ви це не бачили. Не судіть людину по тому, що ви не бачили. Я кажу, я пробув там, я прочувствував все. Побиття, катування, ток. Ток лупив мені в пахову зону. Мені кидали в пахову зону клеми, і він лупив мене в пах. І я розумів, що в мене серце просто так, і я падав, і я падав. І так 7 днів подряд мене лупило. Я розумів, ну, чи це я не такий, як всі, чи це хтось інший. Іноді мені жалко, що люди думають, що ти нічого не пройшов, тебе ніяк не звати, ти не герой, за що тебе, цінують. Ти ж проста людина, тебе ніяк не звати. А я на це все дивлюся і, як би сказати, ця ситуація просто не знаю. Іноді прикро, що люди думають про тебе погано. Хоча я нікому нічого поганого не зробив. І я залишався завжди людиною. Я, коли приїхав з полону, я стільки людям поміг. Чесно. Я залишився в нулі. Але я допоміг людям. А мені допомогла людина, яку я навіть не знаю. І з нею спілкуюся.
до сих пор спілкуюся, до сих пор підтримую зв'язок. Він військовослужбовець. Він діючий військовослужбовець, і я з ним спілкуюся. Зараз я не є військовослужбовець. Зараз я вільний, цивільний. Я вже громадянин України, цивільна людина. Я не є військовий. Але в душі я остаюся завжди військовим. В душі я знаю, що я прийшов. Хай що хто мені не говорить, що хто не каже, я завжди остаюся собою. Я завжди буду йти до своєї цілі, буду йти до своєї мети. Я доб'юся того, що моя країна, моя держава побачить ту людину, яка не зламалася. Наступне питання. In captivity, where does the support come from? Підтримка. Підтримка. Це моя дівчина. Підтримка – це моя мама. Мама кожного дня дзвонить. Мама хвилюється, мама завжди біля мене. Сину, що тобі треба, що потрібно, кажи. Я допоможу. Я розумію, що мама – це єдина підтримка, брат – це єдина підтримка, друг – це єдина підтримка. Один друг в мене є. Один друг, який мене підтримує. Який мені каже, якщо тобі щось треба буде потрібно, я тебе підтримаю. Один друг. Є такий один друг. Моя дівчина. Вона завжди поруч зі мною, вона завжди мене підтримує. Вона завжди мене надихає. Це моя вся підтримка. Що думаю про позитивну увагу? Тому що Instagram і TikTok і світ. Позитивна увага є, але її мало. Я зараз трошки змінився, і багато хто мене не впізнає. Але є люди, які мене впізнають, і кажуть, ти красава, ти взагалі пройшов таке пекло, і ти взагалі молодець. Тобі велика подяка, велика повага за те, що ти вистояв, за те, що ти зміг. І знаєте, коли людина отак стоїть і тебе кажуть, вау, та ти вмієш співати ще й вау, та ти і те вмієш, вау. І так думають, круто. Так. І, what has the coolest experience been? Дуже круто. Який найкрутіший досвід? Ну, досвід це... Я побачив досвід з полону, що я змінився. Мені показав, я більш став, як би сказати, більш таким наблюдательнішим, більш розсуждаючим. Це досвід мені такий пробився. І досвід, те, що я не зламний, мабуть. Ну, можна сказати, та я навіть не знаю, як його сформулювати правильно. Досвід, я думаю, що витримка.
я більш скажу. Навіть не досвід, а витримка. Так. Наскільки музика? А мюзик, Важливо музика. досвід. Музика для мене це як досвід з дитинства. Можна сказати. Музика це для мене, як би сказати, все. Зараз. Я стараюсь, я дивлюся на тих артистів, які зажигають на сценах, дають позитивчик, такі круто, класно, вау. Давай, ульот, рви, метай. Реалізовуй. І я так дивлюся на це все. О, а це я бачу, і коли я бачив, я був вчора на виступі Півоварова, коли я побачив, як він дає позитив людям, емоцію, натхнення, мені захотілося так же само, і я побачив себе там, себе, на його місці був я. Я бачив той адреналін, як він просто давав людям позитивні емоції. Це дуже круто. See. Would you like to send a message to the families who are currently waiting for their defenders to come in? Би передати повідомлення родинам, які чекають на захисників. Так, я б хотів би передати всім, хто чекає, кого є надія. У мене був друг, є досі, в мене є друг, який чекає свого брата. На жаль, я знаю ту історію, що казали. І я його, коли він зі мною стояв, я бачив його реакцію. Я його обняв так, кажу: ти сильний, в тебе все вийде. Кажу, я розумію, тобі тяжко. Я знаю, що для тебе був брат. Я знаю це. Так само я чувствував, коли я був в полоні. Мені не хватало. Мені не хватало тої підтримки, мені не хватало тої заботи, підтримки. Мені цього не хватало. Я шукав себе десь, не знаю в чому. І я бачу його, і я бачу себе, коли я був в полоні. Хоча він на гражданці. І я хочу сказати людям, щоб вони вірили, щоб ви не здавались. Дійсно, є надія. Дійсно, є надія на те, що він повернеться. Є надія, не знаю як він повернеться, але він може повернутися. Бо є надія. Надійтеся, вірте. Вірте, тому що, ми повинні вірити. Тому що ми сильні. Ми не зламні. Ми сталеві. Наше серце, наш розум, наші очі, вони все бачать. Наш язик, який розмовляє, він говорить за нас. Він говорить силою, він говорить мужністю, стійкістю і витримкою. Витримкою тою, яка дає силу. Витримкою тою, яка дає мужність. І витримка та, яка показує всьому світу, що ми сильні. Так що вірте, і все буде добре. Надійтесь. Слава Україні! Героям слава! І пиздець Російської Федерації. І пиздець Російської Федерації. Путін хуйло. Путін хуйло. Зразу.
Разом до перемоги. Дякую. Дякую. Дякую.